коли президент Зеленський повністю здав міжнародним спекулянтам. Жодного закону такого в світі немає, коли він здав українську землю людям, які не мають відношення до сільського господарства. Тобто фактично інвесторам, банкірам і всім тим, хто не буде ніколи приїжджати в село, працювати в селі і створювати відповідне господарство. Соромно. Уявіть, що ви хочете продати машину або квартиру, щоб вкласти гроші у щось необхідніше. Але держава забороняє вам це. Все, що ви можете зробити – здати майно в оренду за копійки або продати на OLX без жодних юридичних гарантій. Погодьтесь, звучить не дуже приємно, але саме у таких умовах зараз власники паїв. Ринок землі дозволить продавати і купувати землю на прозорих умовах та за найкращими цінами, а міжнародні спекулянти – не більше, ніж страшилки депутатів Батьківщини. Соромно. Вони підписали, що ми тепер повинні повністю поставити під контроль Запада свої судебні органи, повністю поставити під контроль Запада госпідприємства. Соромно. Українські суди зараз складно назвати прозорими, а державні підприємства – успішними. Люди не впевнені у захисті своїх прав, а бюджетні гроші витрачаються неефективно. Зараз Україна може змінити це та ще й отримати від Євросоюзу 1 мільярд 200 мільйонів євро. Для цього треба навести порядок у судах та держпідприємствах. Перший крок для цього – нагляд за якістю та прозорістю управління з боку незалежних фахівців. І що з цього так лякає Рабіновича? Соромно. Ми не влазимо, але вже ми оголосили про те, що ми вводимо візовий режим з Білорусі. Соромно. Зараз українці можуть поїхати у Білорусь по закордонному паспорту, а не по внутрішньому, як було раніше. Але уряд прийняв це рішення ще у травні, задовго до протестів у Білорусі. Депутатка неуважно читала постанову уряду чи навмисно маніпулює. Соромно. От наші, як би їх назвати, оборотні, да, придумали историю о том, что детям надо будет каждый день петь гимн. Да, это вы сказали, гимн. А вы знаете, что во время пения возможность заразиться не в 100 раз увеличивается? Вы завжди умеете меня здивувати. Да, в 100 раз увеличивается, да. Соромно. Навіть коли у київських школах ще не співали гімн, а про коронавірус ніхто не чув, діти все одно хворіли і заражали одне одного. Закриті класи, коридори, постійне спілкування між дітьми – ось що насправді підвищує ризик зараження. Та й немає досліджень, які довели б, що спів у 100 разів збільшує можливість заразитися коронавірусом. Пальчевський, генетик і власник лабораторій, мав би це знати. Навіщо кандидат у мери так маніпулює про міські ініціативи? Соромно. Криза почалася економічно до коронавірусу, при всіх їх заклинаннях, що во всьому виноват коронавірус, це неправда. Минулого року почало падати промислове виробництво задовго до коронавірусу, прямо з літа, як вони взяли бразди правління. В січні місяці вже впало ВВП, це до того, як був введений карантин. Соромно. Вже рік, як почала падати промисловість, а депутати Європейської солідарності досі звинувачують у цьому тільки владу. Нагадаємо знову, була тепла зима і промисловості не потрібно було виготовляти стільки ж енергоресурсів, як у попередньому році. Європі не потрібно було імпортувати стільки ж газу. До того ж впали світові ціни на сталь – один з головних експортних товарів України. А ще Держстат перерахував динаміку виробництва за вимогами Євросоюзу, і цифри змінилися в гіршу сторону. То Гончаренко про все це просто забуває чи навмисно маніпулює? Соромно.